Сьогодні Німеччина, Британія, Франція і США зняли обмеження на далекобійність зброї, поставленої Україні. Про це заявив канцлер Німеччини Мерц. І за його словами, зняття обмежень означає, що Україна може оборонятися, завдаючи ударів по військових позиціях у Росії. Раніше цього не відбувалося, винятки були рідкісними. Наскільки це важливий та серйозний крок, і чи може він змінити хід війни, зокрема, якщо говорити про ракети «Таурус»? Давайте почнемо з того, що скільки нам ракет нададуть Таурисів, лібо Шторм Шедоу, лібо Атакамс, перепрошую. Тому то треба зрозуміти про кількість озброєння, які ми зможемо отримати. Знов таки треба зрозуміти, що ракета Таурус по суті своїй одна ракета Таурус випущена в бік Російської Федерації, не вирішує ніяких проблем. Але якщо ми кажемо про комбінований підхід застосування різноманітного озброєння, якщо ми кажемо про якісне спрогнозовану операцію, яка буде використовувати інші засоби ураження або імітації для того, щоб суттєво навантажити протиповітряну оборону ворога, це надасть більш вагомий ефект. Знов таки, давайте пригадаємо, як ми якісно працюємо нашими ударними безпілотниками по території Російської Федерації. Маємо певні успіхи і знищення російських літаків, і деяких виробничих потужностей. Тому, перш ніж оцінити цю інформацію стосовно того, що нам дозволили бити по території Російської Федерації, давайте пригадаємо, вже була низка таких повідомлень, що нам дозволено то на 300, то на 100 кілометрів бити. Тут треба оцінити, скільки озброєння нам нададуть для того, щоб ми реалізували ці удари. Додатково, яке озброєння нам дадуть? Тому що ми кажемо про Таурус, але забуваємо про те, що поки що носіїв для Таурусів в Україні немає. Той авіапарк, який є, він не передбачає використання даного типу ракет. Тому, повертаючись до основного питання, безумовно, це дуже добре, що наші західні партнери вбачають можливість ударів як перспективу розв'язання цієї війни, але треба зрозуміти, що окрім дозволу на використання озброєння, потрібно передавати озброєння, яке ми зможемо запускати по території Російської Федерації разом з тим озброєнням, яке ми вже виробляємо самостійно. То, по суті, від цього рішення і, скажімо так, до застосування його в реальному житті на ділі може минути немало часу. Знову таки, давайте зазначимо, що можливо сьогодні вночі щось десь там в Росії вибухне або буде якась бавовна. Але і це приємно буде. Але знов таки треба зрозуміти, що нам треба консолідувати Європу не тільки в бажанні просто дозволити нам бити, а ще й збільшити свої виробничі потужності для того, щоб забезпечувати нас цим озброєнням. І це головна мета зараз нашої дипломатії, тому що нещодавно я був в Брюсселі на оборонному форумі. І тут треба зауважити, що головна мета зараз донести Європі про потребу створення єдиної стратегії розвитку ОПК України і Європи, про створення єдиних стандартів уніфікації наших виробів для того, щоб ми могли в подальшому створити єдиний оборонний альянс, який може замінити НАТО. Це дуже важливо, тому що насправді ми бачимо, Європа бачить певні проблеми щодо взаємодії зі Сполученими Штатами, і тут треба насправді зауважити, що Європа готова збільшувати фінансування військового сектору, вона вже це робить, але більшість виробничих потужностей, які виробляли зброю в Європі, це фрагментована зброя, яка не може, наприклад, використовуватися зараз як окремий вид озброєння. Тобто вона закривала здебільшого дірки, які були в натівській доктрині. Але тут знов-таки треба казати про створення єдиної стратегії, де передбачалось би, наприклад, певні сектори закривала би Україна, певні сектори закривала би Європа стосовно, наприклад, зенитних ракет, малих зенитних комплексів, тому що бачимо загрозу з боку Російської Федерації – це збільшення балістики, збільшення дронів ударних типу «Шахед». Тому тут треба якісно проаналізувати все це і вже рухатися в єдиній стратегії з баченням, що може бути на лінії боєзіткнення через 3 місяці, через 4 роки, через 10 років. Дві крайні ночі Росія вкотре масово атакувала українські міста великою кількістю шахедів, балістики, крилатих ракет. І, власне, сьогодні моніторинги писали про те, що знову вночі є загроза повтору комбінованої атаки. Що ви можете сказати про таку їхню тактику? Яка вона? І чи є ознаки того, що почастішують тепер масовані обстріли?
Я, мабуть, ще з 23-го року постійно наголошую, що Російська Федерація буде активно відходити від крилатих ракет класичним з авіації, буде шукати дешеве рішення для нанесення таких масованих ударів. І знов таки подивитися, що відбувається з ударами, наприклад, по Київщині. Практично усі останні масовані обстріли Київщини відбуваються за рахунок балістики. Додатково, якщо ми кажемо про удари, наприклад, по всій території України, то активно застосовується дешева зброя. Це ударний БПЛА типу «Шахед». Пародія, Гербер, які суттєво навантажують протиповітряну оборону. Але це дешевий інструмент, який не потребує багато ресурсів, тому що проліт ракети крилатої класу Х-555 або Х-101 за годину прольоту там 200 кг пального. За годину прольоту «Шахеда» це 4-5 літрів бензина 95. Для того, щоб запустити крилату ракету, нам потрібно підняти ворогу потрібно підняти стратегічну авіацію, де за годину прольоту там в середньому 6 тонн керосину авіаційного. В даному випадку для запуску «Шахеду» достатньо або реактивний прискорювач, або пікап, який розженеться та отримує скорість. Тому тут в будь-якому випадку Росія буде далі намагатися нарощувати виробничі потужності щодо цих ударних безпілотників, або модифікувати їх, або шукати рішення на реактивній тязі, те, що ми бачимо зараз, застосування дронів типу «Бандероль», де вони, це відверто вкрадена повністю з тих дронів, технологія з тих дронів, які ми використовували по території Російської Федерації. Тому тут, розуміючи ці загрози, які ворог ставить на мету збільшення виробничих потужностей, збільшення основних напрямків, саме здешевлення зброї, треба шукати вже зараз рішення, як ми будемо готові надати відсіч даним спроможностям Російської Федерації, або унеможливити виробництво за рахунок ударів по виробничих потужностях, або, наприклад, створення машинованої системи протиповітряної оборони, яка буде відповідати сучасним викликам, тому що те, що зараз є, вона відповідала тим вимогам, які були на той час, коли там Росія могла там раз в 2 тижні запустити 100 крилатих ракет. Зараз ми кажемо про те, що щоночі ворог використовує там понад 200 дронів, ударних дронів. Вибачте, в червні минулого року вони запускали 100 за місяць. От, власне, в продовження того, що ви кажете, видання «The Economist», посилаючись на українську розвідку, пише, що росіяни хочуть виробляти по 500 шахедів на день. І там попередили в цьому виданні, що якщо вони досягнуть своєї мети, то удари по Україні 1000 дронів одночасно можуть стати реальністю. І журналісти нагадують, власне, що вони постійно модифікують шахеди. Інше видання Financial Times також пише про те, що Росія зараз виробляє ракети і БПЛА швидше, ніж використовує. Тобто це дійсно досить велика загроза, і вони мають можливості виробляти стільки шахедів, і таки те, що 1000 дронів одночасно може стати реальністю? Давайте почнемо з того, що ми насправді програли інформаційну війну, і ми бачимо, як активно розжинаються російські меседжі на іноземних площадках. Безумовно, треба не забувати, що Росія воює доктриною Герасимова, яка передбачає симетричну війну, застосування інформаційних впливів, пропаганди, психологічних операцій. І виток такої інформації в поданні в такому вигляді – це, безумовно, спроба налякати Україну і українське суспільство. Але ж навтаки повернемось до того, що в будь-якому випадку Росія намагається отримати таку можливість випускати велику кількість озброєння. Для цього вона локалізувала деякі виробничі потужності, відновила виробництво, наприклад, на заводі в Білорусі завод «Інтеграл», який виробляє велику кількість радіоелектроніки для тих же самих ракет класу Х-101, Х-555, тому що в Радянському Союзі вони випускали для Х-55 радіовисотоміри і випускали ще додатково інерційні системи навігації, то зараз вони це роблять вже для ракет Х-101 або Х-555. Додатково велику кількість електроніки вони випускають ще для інших потреб Збройних сил Російської Федерації. Так само і інші заводи. Тобто Росія активно намагається локалізувати виробничі потужності для того, щоб збільшити свої спроможності випускати якомога більше дронів. З вересня місяця суттєво збільшиться кількість застосування ударних дронів типу «Шахед». Про що це каже? Про те, що ворог намагається і далі буде в подальшому намагатися збільшити свої спроможності. Знов таки треба зрозуміти, що цифра в 500 штук на день
це не зовсім правильно. Треба зрозуміти, що Росія все ж таки залишається залежною від компонентної бази, тому що навіть двигуни в цих же іранських шахедах китайські, і треба зрозуміти, що не відбувається такого, щоб за один день, наприклад, там вони могли чітко зібрати 500 дронів. Варіюється ціна, варіюється кількість за рахунок отриманих комплектуючих, і це теж треба брати до уваги. Тут треба зрозуміти, що тут є певні логістичні шляхи, які постачають певні елементи до Російської Федерації через треті країни. Казахстан активно допомагає, Білорусь активно допомагає. Пригадайте розслідування схем, коли в Балтійських країнах знаходились компанії, які закуповували електроніку для літаків Сухого. Тому тут насправді треба зрозуміти, що наміри у Росії є. Головна задача зараз без паніки зрозуміти, як ці наміри зменшити за рахунок ударів по території Російської Федерації або за рахунок все ж таки збільшення кількості засобів радіолокації, засобів зенитних комплексів, які би покращили би у нас можливістю самозахисту. Знов таки активний розвиток щодо зенитних дронів. Це найперспективніший зараз елемент перехоплення будь-якої повітряної цілі, не зважаючи від швидкості цілі, тому що можна використовувати і на реактивній тязі, можна використовувати і на електричній тязі, де будуть звичайний мультикоптер або крилоподібного типу дрон. Тому тут треба знов таки зрозуміти, що головна задача зараз аналізувати цю інформацію і шукати рішення, як протистояти цьому, а не впадатися в паніку, що Росія намагається там збільшити. Вона як збільшила, вона не жаліє ані особового складу, вона не жаліє ані заліза, яке вона використовує. У них є єдина мета знищити Україну, отримати статус історичний, те, що було у України, тому що ми знаємо, що без Київської Росія не існує. Тому це головна задача зараз Путіна. А як щодо публікації видання Le Monde, вони пишуть про те, що, ймовірно, в ЗСУ майже закінчились ракети для системи ППО САМП-Т. Батареї цієї системи вже без боєприпасів, а ракети для ЗРК «Кроталь» не постачають вже півроку. І посилаються на українського офіцера, що через це південь України фактично залишився без ефективного захисту. Чи відомо вам щось про те, що як там насправді, так? Чи настільки, знову ж таки, панічно і критично, як пишуть про це західні ЗМІ, чи ні? Le Monde знов-таки пише про те озброєння, яке могло би надати Франція. Тут теж треба брати до уваги цей момент. Тому, безумовно, треба чекати будь-яку інформацію, перевірену від належних джерел, але вкотре буду казати про те, що насправді є потреба в якісної співпраці з Європою. Європейці готові з Україною співпрацювати, європейці бачать перспективу в цьому. Нещодавно мої візити і в Краків на військову конференцію, і в Брюссель на зустріч в форматі з провідними європейськими асоціаціями і виробниками озброєння показують про те, що вони зацікавлені в нас, але вони хочуть зрозумілих умов, європейських стандартів, нуль корупції, і для того, щоб якісно себе відчувати в співпраці з Україною. Тому що насправді Європа розуміє, що проблеми, які вона може стикнутися, якщо Україна паде, тому їй цікаво допомагати Україні, озброювати її для того, щоб ми вистояли і перемогли Російську Федерацію, і виправили насправді дуже складну ситуацію, яка зараз відбувається навіть в Європі. І наостанок хочу запитати у вас про заяву мера Харкова. Він сказав про те, що вперше за час повномасштабної війни росіяни атакували місто FPV-дроном з бойовою частиною на базі РПГ. І Терехов каже, що це нова і ще більш підступна загроза для міста. Що це означає? Що ви думаєте, за рахунок чого війська Росії змогли реалізувати це? Почнемо з того, що тривалий час Росія використовує дрон FPV-крило «Молнія» по території Харківщини. Тобто ми кажемо про те, що тривалий час ми бачимо, як Росія вздовж всієї лінії бойового зіткнення використовує активно FPV-дрони, дрон-крило, FPV-крило, перепрошую, і б'є по цивільному населенню. Пригадайте, що нещодавно FPV-дроном по Сумщині було по цивільному автобусу влучання. Тому, повертаючись до запитання, не треба казати, що росіяни вперше використали. Давайте будувати ешелоновані системи радіоелектронної боротьби, які спроможні захистити міста від такої навали російських дронів. Є
купа українських виробників засобів радіоелектронної боротьби, які завантажені лише на 40%, у яких є можливості запропонувати містам рішення, які будуть закривати, створювати шалоновану систему і унеможливить виконання ворогам таких задач по цивільному населенню. Це треба про це потрібно обговорювати. Треба зустрічатися, можливо, з містами-побратими з Європи для того, щоб вони допомагали фінансуванням по програмі закриття міст саме в такий спосіб. Це головна задача зараз, яку потрібно передивитися всім міським радам.